Вітаю вас в ефірі першого. Про головне – програма, що робить події зрозумілішими. На міжнародному форумі в Давосі Україна оформила домовленість із паливною компанією Shell про видобуток сланцевого газу. Угода викликала гостру дискусію щодо наслідків цього проєкту. Народні депутати від опозиції пропонують мораторій на розвідку та видобування сланцевого газу через ризик екологічної катастрофи. Прихильники вбачають у видобутку сланцевого газу великий крок до здобуття енергетичної незалежності. За і проти з'ясуємо у розмові з експертами Олексієм Василюком і Валерієм Боровиком. Вітаю вас. Вже давайте глядачеві спочатку пояснимо, що таке, власне, сланцевий газ і де його беруть. Пане Валерію. Ну, фактично, сланцевий газ, він відноситься до нетрадиційних газів. Він знаходиться, він розподіляється, якби це, кажуть, що сланцевий газ і в нас і на Олеському, і на Юзівському родовищі. Але, в принципі, Shell буде видобувати на Юзівському родовищі, це так званий газ щільних порід. Тобто вони трішки відрізняються самим формою зберігання. І таких покладів в Європі достатньо. Значить, на сьогоднішній день Україна займає 4-те місце в Європі по покладах сланцевого газу і газу щільних порід. І, в принципі, оцінюють від 1 трильйона до 5 трильйонів поклади в Україні. Що стосується конкретних об'ємів, то це вже, можна сказати, буде видно після того, як перші буріння пройдуть. Глибина залягання? Глибина залягання від 3 до 5 кілометрів, якщо казати, наприклад, уже оцінки приблизні десь компанії Shell є, 4-5 кілометрів – це глибина залягання на їхній території, це поки що такі оціночні показники. Якщо така глибина залягання, то видобуток, очевидно, не з дешевих. Так, видобуток досить дорогий, хоча, ви знаєте, за цей час, поки пройшла так звана сланцева революція в Сполучених Штатах, так, зменшився собівартість видобутку сланцевого газу досить суттєво. І в Сполучених Штатах вже? Да, однозначно. І в Сполучених Штатах, і в Україні там хоч і говорять там до 200 доларів, але я думаю, що це за буде не більше 100-150 кубометрів. За тисячу кубометрів. Добре, а чому так зросла зацікавленість сланцевим газом? Оскільки що є достатні обсяги традиційного блакитного палива? Які... По-перше, недостатні. Це по-перше. По-друге, чому зросла така зацікавлення? Тому що за цей час ті компанії, які розробляли ці технології, вони в Сполучених Штатах, наприклад, Chesapeake Energy і так далі, вони майже збанкрутували, вкладаючи гроші в технології, але дійшли до того етапу, що так здешевили собівартість видобутку сланцевого газу, що він став менший, а то і в рівень з видобутком традиційних енергоносіїв. Тобто раніше це було досить дороге задоволення. Зараз уже на сьогоднішній день це цікавий вид бізнесу, і він серйозно конкурує в Сполучених Штатах і з нафтовою галузю, і можна ж не тільки газ видобувати, є сланцева нафта, тобто теж можна видобувати і нафту такими методами. Але це інший проєкт, так? Це інший предмет проект. Розмови. Зрозуміло. А, пане Олексію, от я читаю історію, власне, просування проєкту сланцевого газу, його видобутку у Європі. В Румунії, Литві готові серйозно зайнятися видобутком. В Польщі, Угорщині там, ну, недостатні розробки, так? І мається на увазі недостатні родовища з обсягами. А от у Болгарії, Німеччині, Швеції та Франції було накладено мораторій на видобуток сланцевого газу. Чому такі застереження виникають? Ну, крім іншого, насправді в Німеччині не накладено мораторій, в Румунії. От, там трошки ця інформація, мабуть, там дещо переплутана. Річ в тому, що на нашу думку і на думку багатьох людей в світі, я наголошу, що сьогодні глобальний рух проти фрекінгу, фрекінг – це фрекінг або гідророзрив. Давайте трошки розповімо про саму технологію. Так. Тобто рух проти цієї технології в світі сьогодні є найбільш масовим рухом проти будь-якої екологічної загрози в світі. Ви не назвете жодного іншого екологічного руху, який би в світі був більш масовим в останні роки. І сенс полягає в чому? Нетрадиційний газ, грубо кажучи,
це дуже невеличкі, дуже фрагментовані об'єми природного газу, які залягають між пластами породи або в породі, так, глибоко під землею. І проборити свердловину і відкачати його просто так неможливо, як є з покладами так званого традиційного газу. Ну, за хімічним складом він не відрізняється, просто мова про геологічну конструкцію покладів. Місце залягання. Так, так, просто про структуру покладів. І для того, щоб його відкачати, ці пласти треба зруйнувати. Щоб це зробити, сверлиться на цю відповідну глибину вертикальна свердловина, далі вона розходиться, відбувається так зване горизонтальне буріння, розходиться в різні сторони в горизонтальній площині, і вже в горизонтальну, в цю мережу свердловин закачується під великим тиском суміш піску і багатьох хімічних речовин, так звана фрекінгова рідина, власне, яка більше всього критикується, адже її склад не розголошується, робота з нею відбувається в захисних костюмах і із застереженням про неприпустимість контакту з тілом. От. Закачується ця рідина, відбувається певна хімічна реакція плюс тиск, пласти руйнуються і утворюється от, власне, вже той купол, з якого можна потім відкачати газ, який вивільнився з породи. І от, власне, це викликає хвилювання з приводу трьох, мінімум трьох основних екологічних загроз. По-перше, для того, щоб зробити оцей неймовірно великого об'єму розчин речовини, яка буде закачуватися в пласти на глибину кілька кілометрів, треба використовувати чисту воду. Швидше за все, артезіанську воду. Не можна брати якісь забруднені стоки, річку, воду з річки з мулом, там, жабами, грубо кажучи, і так далі. Беруться артезіанські води. І про це говорив вже екс-міністр екології Ставицький неодноразово, що саме мова йде про використання артезіанських вод. Там, де це збирається робити на Донеччині і Харківщині, на Юзівській площі, там і так є колосальний дефіцит питної води. Для цього останні поклади, які можна використовувати для, ну, в побуті для вжитку населення, вони будуть використовуватися в дуже великих об'ємах для цього. Це перший момент. Другий момент. Сама фрекінгова рідина, вона в тих об'ємах, в яких вона використовується, її нереально очистити. Як правило, її або частина не відкачується, лишається там, частина відкачується, потім якось відстоюється і теж її нема куди подіти. І є велика загроза потрапляння осматичним шляхом через, власне, вже тріщини породи цієї фрекінгової рідини крізь пласти ближче до поверхні землі і, знову ж таки, потрапляння її в ґрунтові води. Говорять і про інші варіанти. Ну, я не буду наголошувати на сценарії руйнування самої свердловини, адже дійсно це досить таки міцна конструкція, але вірогідність потрапляння фрекінгової рідини в ґрунтові води, після чого весь їх пласт на багато кілометрів навколо буде забруднений, також розглядається. Ну і третій момент, те, що дуже хвилює нас як людей, які займаються охороною природи, це колосальне знищення, власне, природи на поверхні землі. Тому що, якщо подивитися на ті території, де сланцевий газ видобувається в Сполучених Штатах, наприклад, найбільше такий майданчик на межі штатів Юта і Вайомінг. Це територія по площі трохи менше, ніж площа України, яка через кожні 150-200 метрів має свердловину. Це десятки тисяч свердловин лише в цій частині штатів. Тому що, коли після гідророзриву, коли утворюється якоюсь незрозумілою формою цей купол глибоко під землею, допоміжні інші споруди, і воно більше не є тим, чим тією природою, якою було. І якщо ми подивимось на Штати, там, де це видобувається, майже всі площі, які зайняті цим в Штатах, це є дійсно природа, вже спотворена назавжди, але це є незаселена частина Штатів. У нас в Україні немає незаселених територій, у нас немає точки на карті України, де далі, ніж 5-7 кілометрів від цієї точки не було би села. І тому як Юзівська площа, так і Олеська площа, це дуже заселені тобто території. Тобто є особливості видобутку у Сполучених Штатах і, скажімо, у Європі. І відповідно на території України в цих місцях є невеличкі клаптики природи, села і розпайовані землі. Тобто або у людей будуть забирати їхні паї, або будуть знищувати останні клаптики природи. І отут вже я не думаю, що хтось зможе сказати, що є третій варіант. Пане Олексію, дуже коротко, ці застороги, які ви перелічили, вони суто теоретичні? Ні. Чи були якісь надзвичайні ситуації, пов'язані з видобутком газу? По-перше, саме посилаючись на ці застороги, введені мораторії в інших країнах. Тобто мораторії введені не для того, як, наприклад, деякі країни консервують свої поклади. Мораторії введені з огляду на ці екологічні загрози. Це перше. Друге, я маю, наприклад, ось навіть з собою взяв пару листів екс-голови Держгеонадр, які нині
Дійсно, і Проскуряков пише, що вони є, але при дотриманні технологічних норм видобування сланцевого газу, вони їх можна убезпечити. Їх можна застосувати не в Сполучених Штатах, а в Україні. Однозначно, ви подивіться, чи треба змінювати для чого ми беремо Сполучені Штати? Польща 3 роки вже робить ці роботи. Остання заява Міністерства екології про те, що жодних немає застережень ні по сейсмічності, ні по забрудненню території і так далі. Це по-друге. Третє. Ви подивіться, давайте проаналізуємо ті 3 застороги, про які сказав мій колега. Перша. Це те, що фактично ця рідина може через тріщини попасти в поверхневі води. Правильно? Ви подивіться, поверхневі води знаходяться на відстані 70, максимум 200 метрів від поверхні. На ще артезіанські свердловини. Так, але знаєте, скільки тріщини при гідророзриві? Максимум 100-200 метрів. Ми робимо, будуть робитися, гідророзриви на відстані 4-5 кілометрів від поверхні. Щоб оці тріщини досягнули отих вод, потрібно, і це вже я говорив 100 раз в різних передачах, потрібно 10 кілотон ядерного вибуху. Це по-друге. По-третє, ще одне питання. Якщо говорити про те, що є великі, такі, умовно кажучи, акції в Європі, наведіть їх. Крім Болгарії, де вже чітке розслідування було і спецслужб Болгарії, і газети, наскільки я знаю, Financial Times, можу помилитись, де воно було чітко профінансовано Газпромом і спрогнозовано. Тому, що стосується оцих розмов про те, що через тріщини може бути забруднено, вони не мають під собою конкретних основ. І це довела та геологічна ситуація, яка є на сьогоднішній день в Польщі. Вона 3 роки вже цим займається. Жодних засторог нема. І там законодавство досить серйозно відноситься до екології. Це ще далі. Що стосується хімреагентів? Так, саме речовини. Держава, де розробляють сланцевий газ, вони то знають про складні чи ні? В половині штатів уже розсекречено, тому що кожен штат має своє законодавство, і в половині штатів уже на сайті виходиш ти і бачиш ці речі. Ви можете самі вийти на сайт і в Сполучених Штатах подивитися, що використовують компанії, наприклад, Chesapeake, які хімреагенти. Ви бачили, пане Валерію? Да, далі. Є да. Небезпечні речовини? Ні, небезпечні є. Питання, мало того, небезпечні є і в традиційному газі, коли ми видобуваємо. В нафті, коли видобувається. Ядерна галузь розвивається. Питання в іншому, щоб технології відслідковувати. Ще одне питання. Компанія Shell чітко заявила, що вона готова розкрити ці розчини. Мало того, у мене сьогодні була зустріч з представником компанії Shell. Законодавство України їх не допустить до розробки, якщо вони не розкриють ці розчини. Інше питання, що вони не можуть сказати, в яких об'ємах кожен розчин буде для кожного, наприклад, свердловини, буде використовуватися, тому що це залежить від геологічної ситуації. Але склад розчинів, ви їх всі побачите. Ну, добре. Ще одне, я договорю. От звідки брати воду? От, наприклад, з цим аргументом. Це інше питання. Тому ми оці питання, я вам чітко відповів, по кожному із них немає підґрунтя для того, щоб зараз, коли компанії навіть перші свердловини не пробурили, а ви вже їх атакуєте. І що стосується води? Ви знаєте, проблема в Донецькому регіоні не та, про яку ви говорите. Проблема в тому, що замість 70 метрів зараз беруть воду нижче. Точніше, вибачаюсь, замість того, щоб нижче брати воду, більш чисту, беруть на 70 метрів, а там зберігаються відходи від життєдіяльності людини. І вона вже заражена. На сьогоднішній день, де будуть брати зараз, воду для фрекінгу? Почекайте. Зараз уже ви з крану не зможете в Донецькій області пити воду. Зараз проблема і так є. Інше питання. Що вона звідки, буде ще гірша, так? Ні, не буде ще гірша. Не буде ще гірша, тому що законодавство
забороняє зменшувати якість цієї води. Це по-перше. По-друге, що стосується де брати. Ви знаєте, перші поглибуріння пройдуть, коли визначаться, де будуть скважини, тоді паралельно з цим будуть визначатись місця, де брати, і де потім складувати, ну, умовно кажучи, зберігати цю відпрацьовану воду. Ви правильні питання задаєте. Я вас підтримую. Але ви йдете, знаєте, як казав мій дід, поперед батька в пекло. Але сьогодні на це ніхто не може дати відповіді, тому що треба війти в процес. Ну дивіться, якщо подивитися на угоду, підписану із Shell, це не поперед батька в пекло, це угода, яку вже не можна розірвати. Ніяких поперед батька в пекло. А ви там бачили екологічні аспекти? Ні, вони будуть затверджені в технічних угодах. Але угоду, як в разі, якщо виявиться, от, наприклад, станеться диво, і Україна як держава скаже, так, екологічні організації праві, і українські зарубіжні, і для нас це небезпечно. Вона вже не зможе розірвати цю угоду. Хто вам таке сказав? Коли заключається, я вам як юрист скажу, коли заключається технічна угода, і якщо компанія не виконує ті умови, у держави є завжди право відізвати підпис свій під контрактами. Тому, мало того, я вам більше хочу розповісти, що коли Shell або Chevron буде приступати до таких розробок, ви ж знаєте, акції цих компаній, вони на біржах і так далі. Тому, коли вона буде приступати, вони будуть незалежний екологічний аудит міжнародного рівня. Повірте мені, він жорсткіший, ніж наше законодавство. Олексій, дійсно, і вони пройдуть це все. Дійсно, чи можливий варіант, коли ми зможемо в Україні видобувати сланцевий газ, але з певними застереженнями екологів? Тобто, які умови ви висуваєте? Добре. Тобто, не використовувати запаси питної води, яка знаходиться під землею. Раз. Не використовувати фрекінгову рідину, яку не можна... А без цього не можна? Звичайно, правильно, так в цьому ж питання. І не сверлити свердловини на ділянках природи. Місцеві жителі скажуть, не сверлити свердловини на їхніх приватних ділянках. І питання, от тепер скажіть хоча б, як юрист чи як геолог, я так вже не зрозумів. Я не геолог. Юрист за професією, представили, як, я так зрозумів. Не як геолог, добре. А мене представили. Як юрист, скажіть, будь ласка, на яких територіях, от фізично, немає зараз, звичайно, карти з цими тисячами свердловин, але що зараз на тих територіях є, які пізніше стануть місцями з басейнами фрекінгової рідини і свердловинами? Це питання не до юриста. Тобто є три типи територій на Донеччині і на Харківщині, Львівщині, Івано-Франківщині. Або дика природа, або людські паї, або населені пункти. Тобто, будь-як, ми або отримаємо вперше в Україні випадок, коли подіють останні зміни законодавства, коли можна вилучати приватну землю для суспільних потреб, і ми вважаємо, що ці зміни законодавства були введені саме для цього, або у людей просто будуть вилучати, повертаючи їм за мінімальну вартість землі, кошти будуть вилучати їхні приватні ділянки, або будуть знищувати природні території. І проти цього аргументу, яке може бути застереження, крім того, як просто цього не допустити? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, як приймаються рішення про видобування традиційних енергоносіїв? Знаєте чи ні? Не таким чином. Тобто це ви знаєте, не так пафосно. Відкрию вам, теж секрет. Не так пафосно. Таким же чином. Не так пафосно. Знаєте, це відбувається? Чому? Я вам скажу. Більше проблем є в інших аспектах. І я вам їх потім відкрию. Але я хочу сказати, що ви знаєте, ці питання, які ви задаєте, вони мають право на існування. Скажіть, будь ласка, ви задавали ці питання компаніям? Ви спілкувались з ними? Вони не відповідають. Хто вам таке сказав? А в мене інша інформація, що збирали екологів, розповідали, давали відповідь на всі питання. Я зараз можу розказати, як це відбувалося. Хорошо, але потім не. Тому, давайте зробимо таким чином. Ви задаєте конкретні питання. І дійсно, на ці конкретні питання
компаній сьогодні може на деякі не можуть дати відповіді, тому що вони тільки починають, їм потрібно хоча б зрозуміти, де зробити аудит запасів і зрозуміти, де це. Тому давайте ми зробимо так. Ми з свого боку поговоримо з компаніями, щоб разом з екологами, з вами, сіли ще раз, почали заново говорити за круглим столом і відповіли на ваші питання. Але зрозумійте, що, на жаль, я теж за те, щоб була планета зелена. Але, на жаль, нам потрібно видобувати енергоносії і їх використовувати. Дякую. Тому на сьогоднішній день це, по цьому проєкту потрібно йти з вашими застереженнями. Пане Олі, зараз буде для вас запитання. У мене питання, хто за цією угодою буде відповідати за безпеку самого видобутку? Компанія, яка буде видобувати. Контролюватиме це держава. Контролюватиме держава своїми органами, які на цьому... В Україні, як ви думаєте, де існує багато інфраструктурних загроз, безпеці, ризиків техногенних катастроф, ви як експерт вважаєте, ну, можна забезпечити той рівень безпеки, як і в Сполучених Штатах, скажімо? Можна. Мало того, я навіть не приводжу приклад Сполучених Штатів. Я беру, Польщу. Де точно такі геологічна ситуація. В Польщі на вивісках населених пунктів на трасах стоять таблички «Наше місто проти фретінгу». Зупиніть видобуток. У нас такого ще немає. Пане Валерію, я прошу зараз відповідати коротко, тому що є ще кілька важливих запитань. Будь ласка. Можемо забезпечити такий контроль. Дякую. І це вже якраз екологічна проблема. Пане Олексію, питання до вас. Скажіть, от є в нас ідея переводити наші електростанції на вугілля, з газу на вугілля. От ця технологія спалювання вугілля, вона екологічно, ну, менш шкідлива, ніж видобуток газу? Це надзвичайно шкідлива технологія. Але, так, а що нам вибрати? Але чомусь, тоді, дивлячись на енергетичну стратегію України, чомусь ми бачимо збільшення виробництва електроенергії. У нас є ідеї будувати нові енергоблоки атомні. У нас чомусь є ідея спалювати вугілля. Є ідея побудувати в Карпатах 570 малих ГЕС і сотні квадратних кілометрів Азово-Чорноморського узбережжя заповнити сонячними і вітровими електростанціями. Україна – це не електростанція. Ми експортери електроенергії. У нас немає нестачі електроенергії. У нас немає енергетичної кризи. Добре. Але чомусь... Куди нам вкладати гроші? Якщо не сланцевий газ, ну, в які джерела енергії, щоб зменшити залежність від «Газпрому». Але замість того, щоб зайнятися енергозбереженням, ми чомусь нарощуємо виробництво енергії. Нам не зрозуміло, для чого це робити. А питання незалежності від «Газпрому», я дві речі хочу сказати. По-перше, згідно з цією угодою, якщо все буде прекрасно, ми станемо енергетично незалежними в 2017 році. Що буде до 2017 року? Думаю, більшість українців взагалі поняття не мають, уявити не можуть, що з нами з усіма буде до 2017 року. Але це газ може подешевше. Невідомо, що буде. Я теж не знаю. Але що стосується власне контролю, от ви говорили про контроль, чи можна держава має забезпечити контроль згідно з угодою, перевіряти підприємства, які, ну, конкретні підприємства, які будуть видобувати газ, можна, можливо, з попередженням раз на 3 роки. Тобто лише через 3 роки після початку видобутку можна буде один раз прийти їх перевірити, ще наступний раз, ще через 3 роки. Я думаю, що довіри до такої постановки питання не може бути навіть у людини, яка не займається екологічними питаннями і охороною природи. Тобто це глум над екологічним контролем. Дякую, пане Валерію. Є питання, ви можете потім відреагувати і на слова пана Олексія. На вашу думку, сама угода Shell, якщо ми приберемо тло наших газових домовленостей з Росією, які ми безуспішно намагаємося переглянути, вона є економічно вигідною для нас чи ні? Досить економічно вигідна. Чи ми так само потрапляємо в залежність вже до Shell, до цієї компанії? Ні, не потрапляємо. Я хочу сказати, що угода гарна, тому що таких компаній, перших, умовно кажучи, лідерів світових, які можуть прийти в Україну, їх не так багато. Вони приходять. Дійсно, там дано багато преференцій різних, не буду зараз їх характеризувати, можна було б менше дати. Але чи прийшли б ці компанії в державу на сьогоднішній день з таким інвестиційним кліматом, ви знаєте, і політичною ситуацією, і так далі. Про розподіл продукції ви знаєте щось? Ми можемо говорити згідно того проекту угоди, який не є офіційним, але фактично ми від нього можемо відштовхуватись. В принципі, це традиційний розподіл
поділ продукції, який йде і по нафті, і по газу, наприклад, в Азербайджані, в Казахстані, по нафті, коли приходять сильні компанії, вони, звісно, спочатку беруть собі більший відсоток для того, щоб відбити інвестиції, а потім уже вирівнюються ці відсотки держави і компанії, яка працює. Що можна сказати? Ви знаєте, дійсно, ми можемо розвивати паралельно ті проекти, про які ви говорите. Мало то, я досить дивуюсь, ви як еколог кажете, що сонячні станції нам не потрібні, вітрові станції не потрібні і гідрогенерація не потрібна. Нам не потрібно збільшення, у нас немає нестачі енергії. Хто вам таке сказав? Це зараз немає нестачі. Ну чому ж ми експортуємо електроенергетику? Що таке зелена енергетика? Це інвестиції в майбутнє. Тому що завтра традиційна енергетика відімре. І ми будемо використовувати ті зелені технології, над якими зараз працюємо, в тому числі Альянс «Нова енергія України», який я очолюю. Для чого нам зараз будувати нові потужності енергогенеруючі? Якщо грошей заробляти на експорті. Тому, хто їх будує. Тільки тому. Дивіться, подивимось на просто першого ліпшого жителя, наприклад, на півночі Донеччини. Припустимо, село Богородичне в Національному парку Святі Гори. Це центр Юзівської площі. От, зараз це прекрасна, єдиний національний парк на Донеччині. От живе собі людина в своєму Богородичному, у неї навколо прекрасні степи і ліси, річка Сіверський Донець. Що ця людина виграє від того, що навколо його будинку почнуть виростати бурові установки компанії Shell? А я вам скажу, по-перше, інвестиції компанії складають сотні мільйонів доларів, і в тому числі, сьогодні я говорив з представником компанії, в розвиток соціальної інфраструктури даного регіону. Я вам більше хочу сказати. Наприклад, ми плануємо розвивати в Криму вітропарк. Уже в нас соціальне навантаження 10% від суми проекту. Тобто, там будуть будуватись дороги, там будуть будуватися дитячі садки, туди будуть інвестиції. А от інше питання, проконтролювати, щоб ці гроші не пішли в державний бюджет і щоб ця влада не вкрала їх, оце вже інше питання. А у населення запитають там, де будуть розробляти газ? Для того громадські слухання. Мало того, ми вважаємо, що ці громадські слухання мають бути іще раз по іншому колу пройдені. З такими екологами, як мій колега, наприклад, що тут стоїть, з місцевою громадою, де вони можуть задати всі питання і отримати відповіді. Чекайте, громадські слухання – це задати питання, отримати відповіді. Люди можуть прийти і сказати, ідіть геть, ми не хочемо ніякого вашого сланцевого газу. Ми жили прекрасним життям. Болгарії так зробили. І ви хочете сказати, що після цього Україна розірве угоду з Shell? Ні, по-перше, це законодавчо можна прийняти, але цього ніколи не буде, правильно? Ну, це вже інший політичний аспект і соціальний аспект. Тобто думку людей ніхто не врахує. Хто вам таке сказав? Ми завершуємо. Зараз громадські слухання будуть враховувати. Пане Валерію, чи варто дійсно гра з сланцевим газом таких капіталовкладень і таких дискусій? Про що ми, про який обсяг видобутку ми можемо говорити там через 5-10 років? Думаю, що через 5-10 років до 10 мільярдів ми можемо говорити видобування. 5-10 мільярдів в залежності від перших досліджень. Це по-перше. Ну, говорять, що під 16-20 рік вже можна говорити і про 70 мільярдів кубометрів видобування. Але це дуже райдужні перспективи, і в Польщі вони менші, чим очікувалось. Можна сказати, що ці проекти, вони є з засторогами, є з невеликими проблемами, які можна, умовно кажучи, уникнути при використанні вірних технологій, вірного підходу до видобування, і тоді це буде складова енергетичної безпеки держави. Дякую. Ваш підсумок. Тобто, я так розумію, що екологи на сланцевий газ і його видобуток не погодяться в жодному. Тобто, ми однозначно не погодимось і дуже сподіваємось, що кожен свідомий українець теж зробить так само. Дякую, це була програма «Про головне», розмова про новий для України проєкт розробки сланцевого газу. Побачимось. На все добре.